Творча молодіжна організація «Нівруку» та коаліція «За прозорі вибори» напередодні виборів до органів місцевого самоврядування підписали меморандум про співпрацю. Частина представників коаліції громадських організацій взяли участь в довиборах до Верховної Ради в Чернігові, як спостерігачі. Там вони зафіксували усі види порушень – від фальшивої соціології, підкупу до подвійних прізвищ. Звісно, проєктувати чернігівську практику на всю Україну і, зокрема, на Тернопіль не хочеться. Але, зважаючи на те, що недавно прийнятому законі про вибори мало врахували пропозиції щодо вдосконалення виборчого процесу, годі сподіватися прозорості, чіткості, чесності на виборах, переконані лідери коаліції громадських організацій. Власне, тому вони й підписали меморандум співпраці. Просвітницька діяльність серед виборців і моніторинг порушень виборчого законодавства – основні напрямки їхньої роботи. В кожному районі, як мінімум, один представник інформуватиме про перебіг подій. Велику увагу приділятимуть інтернет-сервісу в соціальних мережах. У Фейсбуці вже функціонує їхня група «За чесні місцеві вибори».